Привіт, загони кіномані, в кадрі Віталік Гордієнко. І сьогодні ми з вами поспілкуємося про гнітючу ситуацію, яка випливла назовні буквально вчора. Я собі вчора таки спокійно сижу, доробляю для вас сценарій відео про шкідливі російські наративи в їхніх серіалах на українському телебаченні 2000-х. І тут раптом мене друзі з кіносфери завалюють повідомленнями в стилі «Віталік, глянь, ти мусиш це висвітлити». І додають посилання на саму ситуацію. Я вирішив, що відео все-таки зробити про це варто буде, і з вашого дозволу перейду одразу до суті. Є такий російський режисер Кирилл Серебрянников. Це той, який нещодавно їздив зі своїм фільмом на Каннський кінофестиваль, куди його пустили організатори попри всі заклики українців цього не робити. Фільм його був про українофоба Лімонова, який колись говорив такі цікаві тези. Чому їм має принадлежати Крим? Чому їм має принадлежати Харківська область? Чому їм має принадлежати Донбас? Треба було захистити одразу ж права 12 мільйонів російських на Україні, а говорити їх права. Але всі запевняли, що Серебрянников хороший русський, він проти режиму Путіна і проти війни. Натомість він на фестивалі висловив своє обурення санкціями на Абрамовича, підкріпивши це тим, що навіть Зеленський просив зняти санкції з бідного російського олігарха. Хоча підтвердження, що Зеленський таке казав, я ніде знайти не зміг, це лише чутки. Також Кирилл сказав, що росіяни жертви і взагалі невинним солдатам російської армії треба допомога, і їх сім'ям обов'язково теж треба допомогти. Ні, він не згадав навіть про людей, яких затримали через антивоєнні протести. Він саме вирішив висловитись в підтримку сімей російських солдат, які прямо зараз нищать Україну. А також хочу нагадати, що з 2014 року цей чоловік брав гроші від держави на фінансування свого кіно. Гроші, які вже тоді були окроплені кров'ю українців. І совість йому не тисла. Від слова зовсім. Але це відео не про те, що я вас хотів познайомити ще з одним хорошим росіянином. Це було лише досьє, яке потрібно для того, щоб ви зрозуміли подальший абсурд. Є у нас такі два кіношних діячі, назвемо їх так, Богдан Панкрухін та Олександр Яценко. Перший є сценаристом фільму «Сквот-32», а також, якщо вірити його фейсбук-сторінці, автором у виданні «Ябл» та працює в театрі «Актор». А другий прямо зараз є студентом університету імені Карпенка-Карого, знімався в серіалі «Секс, інста і ЗНО» і також у фільмі «Кордон», який ви, можливо, колись зможете побачити. Я просто теж там знімався і я не знаю, чи він колись вийде. Багато хто, до речі, вважав Олександра дуже перспективним і покладав на нього великі надії в майбутньому. Так от, вчора стало офіційно відомо про те, що ці двоє прямо зараз співпрацюють з оцим паном Серебрянниковим в Європі над виставою «Вій», яка тепер буде про російських військових. І, цитуючи самих хлопців, як з цим пеклом, а саме з пеклом війни, стикаються російські чмоні. Чому не варто називати російських солдат чмонями, це тема окремої лекції, яку, до речі, ми гарно розібрали на стрімі із Віктором Розовим, можете глянути, якщо ще не бачили. А ось чому не варто під час війни з Росією співпрацювати з російськими режисерами, про це ми поговоримо сьогодні. Чому полягають звинувачення? Це максимально ницьо та неетично зараз працювати українцям з росіянами в будь-якій сфері діяльності. Ми воюємо проти них. І той факт, що українці грають в виставі російського режисера, тупо легітимізує зайвий раз росіян в очах європейців. Ми маємо лише руйнувати будь-які спроби росіян будувати свою кар'єру в Європі і розповідати свою версію історії світові. Нехай пан Кирилл їде в Росію, бере гроші в держави, як він це робив останні 8 років, і знімає фільми та робить свої постановки саме там. А наші хлопці цим чинком демонструють, що українці готові все пробачити і дружити з росіянами, навіть поки війна ще не закінчилась і неясно, коли вона закінчиться. Цікавим є той факт, що сам Богдан Панкрухін на своїй сторінці у Фейсбуці дуже сильно стібався із Шойгу, Канделаки, з мобілізованих росіян та їхніх сімей, а також засуджував співпрацю українських акторів з російськими і навіть хейтив Максима Каца. Перепрошую, вирвалось. Але тепер, як бачимо, для нього співпрацювати з росіянами – це окей. Але це ще таке, якби режисер там був один. Але росіян там багато. Наприклад, Вікторія Мірошниченко – популярна їхня акторка, в якої в інстаграмі зараз неможливо знайти жодної реакції на війну в Україні. Підбір акторів – Єлена Булочнікова. Артист колаборейшн – Анна Шалашова, яка працювала в російському Гоголь-центрі. Це все росіяни, з якими хлопці, мабуть, щодня тиснуть руки, п'ють чай, обіймаються, курять цигарки на перервах і обговорюють дружньо про те, який Путін поганець і як він змусив бідних хлопчиків іти на війну. Але давайте подивимось на публічну реакцію цих двох на претензії кіноспільноти. Перша реакція була у Олександра, який відповів на розповідь у інстаграмі зі звинуваченнями. Олександр сказав, що нам нужны імена. Імена нам нужны!
імена! Тобто це він мав на увазі, що зараз він в Європі будує собі ім'я, щоб в Україні були великі імена? Але, Олександр, чесно сказати, імена, збудовані на співпраці з росіянами, нам далеко не здались. Ну і, звісно, стандартні звинувачення, що українці шукають зраду. Друже, коли ти прийняв рішення грати у виставі з росіянами, то, будь ласка, бери за це відповідальність і не кажи, що ти не знав, що це обурить багатьох. Мабуть, хлопці думали, що це у мене їх стороною, що ніхто цього не помітить. Чому ж вони тоді ніде не розповідали в себе в соцмережах про таку неймовірну роботу з неймовірним режисером, якщо вони так цим пишаються? Тільки зараз вони висловились, коли їх спалили. Питання риторичне. Далі Олександр, як він підписаний в інсті, тому буду так його називати, пише пост, яким закопує свою кінокар'єру в Україні. Принаймні, на що я дуже сподіваюсь. Я не зла людина, просто я дуже люблю справедливість. Це режисер, позицію якого видно у Дудя, позицію якого видно в тексті «Красний лак», а не на Каннах. Я завжди мріяв це сказати, але в Європі вашого Дудя ніхто не дивиться. Це суцільний сором зараз писати таке у своє виправдання. Кирил Серебрянников знав, на що йде, де він це каже і для чого він це каже, наскільки це великий майданчик і які наслідки після цього будуть. Ну, але для справедливості я подивився його аргументи у інших інтерв'ю, і у Дудя він також каже... Жертви, так сказать, є зі сторони Росії теж дуже велике кількість людей вмирає, це кошмар і тихий ужас. А в тексті «Красний лак» він пише: «Мне страшно представить, что происходит в сознании солдата, который против своей воли оказывается в чужой стране и выполняет приказ «Убей!» Тільки для того, щоб від нього відстали. Але за 8 місяців війни ми вже достатньо переконалися, що російські солдати не виконують наказ. Вони самі цього прагнуть, це їхнє бажання. Мені страшно представити родителей, які спочатку підтримують спецоперацію, а потім отримують бумажки з лживими сообщеннями о гибели їх ребенка по причині нещасного случая. Мені страшно і больно за них. Мені не боляче. Ці люди хотіли смертей і отримали смерті своїх синів. Треба брати відповідальність за своє життя і розуміти наслідки своїх дій. А тепер знову до тексту виправдання Олександра. Те, що Бен Вішов, Агуст Діль хочуть з ними співпрацювати, це про щось говорить. Так, і це говорить лише про безрозсудливість цих акторів. І мені дуже прикро, що до них так нічого і не дійшло. І головна думка вистави не про допомогу російським біженцям, а про те, що зробила РФ, де росіяни грають тих самих російських чмонь та їх дружин і матерів. Гаразд, друже, росіяни грають. А ти що там забув? Хлопці, схоже, не розуміють зворотньої сторони цієї ситуації. Тепер росіяни з усією легкістю можуть сказати: «Ми з українцями зробили цей спектакль в місті, об'єднівшись». Це зайвий привід для них казати, що ми можемо дружити, ми можемо все пробачити, не зважаючи ні на що. Я, до речі, не здивуюсь, якщо їх взагалі взяли заради цього. Хлопці, не думайте, я впевнений у вашому професіоналізмі, але я знаю підступність росіян. Уже дуже і дуже багато разів ми її бачили. Ну і до поста Олександр прикріпляє фото, де не ясно, хто це написав, але на ньому написано, що людина, себто, я так розумію, він, зробила те, що хотіла, про що мріяла. Виходить, це банальне бажання попрацювати з кумиром і задовільнити своє его. І Яценко байдуже на громадянську свідомість і етично-моральні моменти. Другий хлопець Богдан насправді не написав нічого кардинально іншого. Він також сказав про інші інтерв'ю, які ніде не форсять. Мабуть, він про це інтерв'ю, де Серебрянников далі захищає Абрамовича і посилається на слова Зеленського, яких ніде немає офіційно підтверджених. От навіть президент Зеленський просив зняти санкції з Абрамовича. Ну, ти сказав, що теж хотів би, щоб... Да. Ну, я здесь підтримую президента Зеленського. Чому? Ты поддерживаешь? Потому что этот человек помогал фильмам, создал большую історію, зв'язану з сучасним мистецтвом, він помагав лично мені. Так, кардинально інша думка. Ботан підкреслює, що закон він не порушує, росіян він наш інфопростір не тягне і тому подібне. І це правда, але звинувачення полягають то не в тому. А також Богдан зазначає, що Кирил Серебрянников, якого він тепер називає просто КС, не знаю для чого, щоб не привертати зайвої уваги, щоб не всі зрозуміли, про що цей пост. Чи це така велика повага до цієї людини? Просто дві букви. КС. Великий мастер.
Він зазначає, що Серебрєнніков не є для нього більше російським режисером. А інші росіяни з театральної трупи для нього уже не росіяни теж? Чи він про них вирішив не згадувати? Він пише, що вистава відбулася і без нього би, а так він може її зробити точнішою. Так, хлопці, ця вистава могла би відбутися без вас. Але тепер вона стане символом об'єднання України і Росії. Соромно, що тут скажеш. Як я вже сказав до цього, я зрештою розумію мотивацію хлопців. І це далеко не про гроші. Це банальне бажання поспівпрацювати з видатним росіянином. Бо як би хлопці не виправдовувались самі перед собою, що вони погодились заради того, щоб зробити матеріал точнішим, єдина їхня мотивація – це зробити собі імена пліч-опліч з тим, на кому їх виховували. І це вже ось ми підійшли до іншого глобального питання. Київська акторська школа, а точніше університет імені Карпенка Карого, який всі ці 8 років війни тотально толерував усе російське. На екзаменах йде мова про Станіславського. Досі вивчають російський театр як щось неймовірне і просто найкраще в світі. На вокалі вчать російські народні пісні. Деякі викладачі на курсах не соромляться будувати великоруську ідеологію і радянську систему виховання, де на зйомки не можна, сиди тут, і якщо дуже будеш старатися і хвалити мене як режисера, то можливо колись зіграєш виставу, вийдеш на сцену. Бо як це перший курс уже зйомки, куди там треба дуже довго працювати, і дуже довго. Це все виховує в людей покору режиму і марення того, що російський театр і все російське – це щось неймовірне. Повірте, я знаю, про що кажу, я спілкувався з багатьма цими людьми, які зараз визнають, що їх неправильно виховували. Там навіть вам випускники толком не розкажуть про геніальність Курбаса, зате в деталях опишуть найкращі вистави російського театру. Отож, підсумку. Умови навчання жахливі, викладання російською мовою, ціна контракту 45 тисяч гривень. І отакий ось університет у нас виховує акторів. Найкращих акторів України, які потім їдуть зніматися і працювати з росіянами. Але це лише той випадок, який виплив назовні. Та насправді в нашій кіноспільноті таких випадків набагато більше. Коли люди з Карпенка переступають в ГІТІС, коли дівчинка з Маріуполя, яка пережила окупацію, вступає на курс до Безрукова і каже, що не все так однозначно, як ви собі думаєте. Мене звуть Данілюк Екатерина, мені повних 18 років, я з міста Маріуполь. Год проучилась в Києві, но потім перепоступила в АВГІК, в мастерську Сергія Віталійовича Безрукова. Або коли в нас зараз в прокаті йде фільм, де актор ще в 2021 році був на російських серіалах в формі російського солдата, грав російського силовика. Будемо відверті, наш кінобізнес дуже сильно дружив з Росією. І я закликаю вас звертати увагу на такі ситуації, не мовчати, розповідати, висловлювати свою думку. Я насправді навіть сумнівався, чи варто знімати таке відео, але потім зрозумів, що я на своєму прикладі зараз можу показати, що в Україні такі ситуації не пройдуть. Тому я закликаю не брати більше до співпраці Богдана Панкрухіна та Олександра Яценка, а останнього, якщо він досі числиться в Карпенка Карого, відчислити з університету. Я гадаю, це справедливо, бо якщо ти хочеш дружити і співпрацювати з росіянами, то будь ласкавий, дружи до кінця. Але, на жаль, в нашому кінематографі зараз це не найбільша проблема. Прямо зараз Держкіно з її очільницею пані Кудерчук намагається зруйнувати прекрасну культурну інституцію Довженко-центр. І вони думали, що от зараз війна, і це їм легко зійде з рук, ніхто не помітить. Але, на жаль, нам зараз треба обороняти і свою країну від Росії, і свою культуру від свого ж Держкіно. Якщо ви не чули, то вони нещодавно звільнили директорку Довженка-центру і призначили тимчасову керівницю, яка є кінологом. Так-так, ви все правильно почули. Кінологом. А кінологія – це наука про собак. І це насправді тотальний треш. Я знаю, що вже твоя підпільна гуманітарка робить відео на цю тему, ось, і я буду це всіляко поширювати, але якщо вам цікава ця тема і ви хочете дізнатися більше деталей, то, будь ласка, пишіть в коментарях, можливо, і я зроблю відео на цю тему, якщо буде потрібно, але зараз прямо заходьте в Twitter, в соцмережі Довженка-центру, вони набагато точніше пояснюють все, що відбувається, я в своїх соцмережах теж буду допомагати, і підтримуйте флешмоб-заклик зупинити ліквідацію Довженка-центру.
все. Це були всі новини з кіносвіту українського на сьогодні. Не дуже втішні, щоправда, але вже як є. Якщо ви розділяєте мої думки, то ставте вподобайку. Якщо маєте що сказати, пишіть коментарі. І, будь ласка, поширюйте це відео, аби такі ситуації більше не могли повторитися. А якщо вам прям фантастично подобається мій контент і ви вважаєте, що він несе якусь користь, то можете підтримати Загін кіноманів на Патреоні. На цьому все. Дякую вам за увагу. Чекайте наступних зборів Загону кіноманів. Які, до речі, будуть дуже скоро, через те, що я вже дописав сценарій, ну і вже скоро буду знімати, монтувати, так що там взагалі відеорозрив.